Ужгородський міськрайонний суд. Справу щодо зловживання службовим становищем Ужгородським міським головою слухає колегія суддів у складі головуючого Андрія Іванова, суддів Олексія Фазикоша та Віталія Малюка. У залі тільки адвокат міського голови та прокурор. Одразу адвокат Євген Старцев заявляє клопотання про перенесення засідання через відсутність обвинуваченого. Брюссель з робочим візитом. Робочий візит, значить, стосується з метою залучення інвестицій, покращення екологічної системи міста та організації співпраці також в галузі екології міста. Це є фактично поважна причина на з'явлення судового засідання, оскільки мер міста Ужгорода є публічною особою і виконує свої обов'язки для забезпечення умов співіснування з роботи, яка стосується інтересів нашої громади. В наступному судовому засіданні запропонувати Андрієву підтвердити поважність причини, дати відповідні документи, а в разі, якщо таких не буде, вжити відповідних заходів, застосувати до нього заходи грошового стягнення. Сьогодні ж на засіданні мали заслухати свідків. Але жоден із понад десятка заявлених свідків до суду також не з'явився. Історія із совиним гніздом ударила по іміджу міста Ужгорода як надійного партнера. Упевнений голова Закарпатської обласної ради 2014-2015 років Володимир Чубірко, який нині втілює цілий ряд інвестиційних проєктів за фінансування країн ЄС. Адже реконструкція об'єкта в центрі Ужгорода, яку фінансував, зокрема, і Європейський Союз, реалізовувалася в рамках спільного українсько-польського. Це надважкий проект був для Закарпаття і для Ужгорода, тому що він втратив був всі сроки при Погорєлові. Я тоді, будучи головою обласної ради, будучи в Брюсселі, добився цих пролонгацій цих сроків. Важливо те, що в процесі цих грантів ми вилучили одну з сторін гранту з українського боку і дали місцевому самоврядуванню самому право реалізувати його, спільний проект з містом Ярослав по європейській програмі міст побратимів. І на момент обрання свого Андрію отримав готові кошти і можливість, і вільні руки, і срок реалізувати цей об'єкт. Процес реалізації об'єкту відбулися кримінальні схеми, які ми сьогодні бачимо в судах, і доказує прокуратура. І це надзвичайний потужний удар, по-перше, по іміджу Ужгорода як учасника старого древнього міста Європи, да, який може отримувати набагато більше грантів. Він не отримує, тому що нас на нас дивляться через призму кримінальних справ по спільному грантовому проєкту «Совине гніздо». Це перше. Друге, звичайно, шкода, тому що ми всі приклали зусилля, щоб воно було реалізовано. І це було зроблено чесно. І Андрій бачив судові справи, які були до нього, щоб цей проєкт був все-таки реалізований. І все-таки пішов на ці зловживання. Тому я рахую, що сьогодні ця справа має розглядатися в антикорупційному суді. Прокуратура підозрює мера в підробці документів та розтраті 6,5 мільйонів гривень, які були виділені на реконструкцію історичної будівлі «Совине гніздо». Реконструкцію почали в 2015 році, але досі будівлю не здали в експлуатацію. Того ж року прокуратура відкрила кримінальне провадження про розтрату коштів. Вартість проєкту – 16 мільйонів гривень. 6 мільйонів із них виділили в рамках європейського гранту. Про підозру Богдану Андрієву повідомили 29 серпня торік. На перших судових засіданнях міський голова повністю заперечував свою провину. Я не визнаю це звинувачення. Перелік моїх посадових обов'язків не входить. І я не маю від будівельної освіти перевіряти повноту та якість виконання будівельних робіт. На це відповідні структури, є виконавець робіт і є технічний нагляд, який веде за повноту, якість, вартість будівельних матеріалів. Торік прокуратура намагалася відсторонити Богдана Андрієва від обов'язків міського голови, щоб той не впливав на підлеглих. Зрештою, суд обрав для мера запобіжний захід із можливістю внесення застави. Мер сплатив 440 тисяч гривень застави. Прокуратура оголосила міському голові підозру, зокрема, за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України – розтрата чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років. З вересня 2018 року тривають судові засідання. Уже допитано кількох свідків, переважно працівників міської ради, безпосередніх підлеглих мера. Наступне судове засідання у справі «Совиного гнізда» призначили на 10 годину 31 жовтня.